безпекою у населеному нашому пункті. Це тут наше село, все, камери є. Якщо десь, не дай Боже, бачимо дим або вогонь, ми виїжджаємо. Місцева пожежна охорона, слухаю вас. Так, скажіть, будь ласка, адрес. Так, все, не хвилюйтеся. Ми виїжджаємо до вас, так, да, заспокойтеся. Хлопці, на виїзд! Як часто вам доводиться виїздити на ліквідацію пожеж у вашій громаді? Ну, як часто? Позвонкові. Є, буває часто, буває не. Ну, позвонкові. Вогонь, видно, боїться Насти. Ти не хочеш нас згоріти більше. Ми проводимо, помимо того, що ще працюємо з вогнем, ще з людьми працюємо. Ведемо, ну, як вам сказати, і у школах буваємо, і по хатах ходили, людям пояснювали, як правильно. Зменшилося, це мовина. Питання безпеки на першому місці. І так як я не вагався, відкрили в нас в Бабшинцях пожежну охорону, я зразу прийшов сюди служити. Це на траву виїжджаємо, це на великі пожежі, як горить хата, чи там хліб чи ще щось таке. А так, все необхідно у нас є, щоб приборкати полум'я. Цей центр безпеки, то у нас 20 кілометрів знаходиться від державної пожежно-рятувальної частини. Це ви розумієте, що і час, і швидкість. А є, люди мають свою місцеву пожежну команду і вчасно приїжджають, і вчасно виявляють, і успішність у гасінні пожежі. Проведіть невеличку екскурсію вашим підрозділом, адже ми бачимо, що тут багато дуже приміщень, що саме у них є і, власне, коли зроблений ремонт і коли почали працювати? Ми розпочали свою діяльність у 2019 році. В тому ж році був зроблений ремонт для комфортного перебування пожежників, які знаходяться тут і працюють 24/7. У нас є абсолютно всі умови для комфортного перебування нашого особового складу і несення служби 24/7. Рятувальники наші працюють, хай небагато пожеж, але і виїзди часті, і не тільки, наприклад, пожежі, а навіть зимою було там і автобус з людьми застряг в снігу, вони поїхали, витягнули, і машина, яка тут є, віддалені села, де якщо великий снігопад, то неможливо їх і прогорнути, то вони їдуть машиною і витягають. Я не жалію, що ми їх утримуємо з місцевого бюджету.